Пані Ірино, давайте пояснимо, про що ваш проєкт. Наш проєкт називається «Створення хабу соціального партнерства». Хаб – це що мається на увазі? Центр, простір, хаб спеціальний? Таке запозичення з іншої мови слово. Я попрошу вас знайти йому аналог в нашій українській мові. В перекладі це вузол. Тобто ми говоримо про все, що дотично роботи, молодіжного підприємництва, розвитку громадянських організацій, розвитку соціального підприємництва, створення соціального діалогу. Тобто це такий собі вузол, де можна знайти все, що тобі потрібно для розвитку і особистісно твого, і якщо в тебе якась громадська організація, і соціального підприємництва, бо це зараз новий такий рух в підприємництві, і взагалі малого започаткування стартапу, там малого бізнесу. Тобто ваш проект полягає в тому, щоб в приміщенні колишнього кінотеатру імені Щорсона, так буде зрозуміло, так, що так, це звичайно місце, працював такий центр, де підприємець може знайти для себе інформаційну підтримку, так, місце для методичну, роботи навіть, так, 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 методичну, інформаційну підтримку, супровід, спеціалізоване навчання та навіть місце, щоб можна було прийти і попрацювати.